Через півроку після одруження родина Судакових кардинально змінила своє життя. Нині молоді люди викреслили із свого списку продуктів м'ясо та й все, що із ним пов'язано. Все моє життя змінилося. Просто пройшла така лінія до і після. І цією лінією стало моє одруження і переїзд від батьків. Це змінилось в якійсь мірі мій світогляд. Таке рішення вони прийняли спільно. Валерія пояснює його дитячою психологічною травмою. Колись я побачила, як мій відчим займається розділкою зайця, живого зайця. Він його вбив і почав знімати з нього шкуру. Я це побачила, для мене це був дуже великий стрес, і я собі сказала, що коли я виросту, то я буду вегетаріанкою. Нині у їхньому холодильнику переважно овочі, зелень та фрукти. Їх вони поєднують із різноманітними кашами. До прикладу, ранок у родині починається з приготування енергетичного фруктового салату. Та потрібно пам'ятати, що саме в м'ясі знаходиться значна частина білку, який необхідний для нашого організму. Тому для людей, які від нього відмовилися, потрібно шукати замінники. Ну, найголовніше, певне, у м'ясі – це білок. Білок можна замінити квасолею, горохом, соєю, яйцями. В принципі, є надзвичайно велика кількість продуктів, які можуть замінити білок. Тому нам особо не страшно від цього. Іноді люди роблять вибір у бік здорового харчування через проблему у надлишковій вазі. У свої 13 років Едуард важив 91 кілограм. Із цим можна було миритися, якби улюблені солодощі не псували здоров'я. До того ж, надмірна вага заважала повноцінному життю підлітка. Почалося все з того, що мама почала замічати, що я мало активний, мені дуже часто ставало погано, була зависока температура, і виникло таке питання, що треба починати худнути. Для цього довелося відмовитися від тортиків та печива, замість смаженого їсти варене. Зазвичай такі зміни на перший погляд здаються несмачними. Та головне – результат. Викинувши зі свого кухонного столу весь непотріб, хлопцю вдалося схуднути на 13 кілограмів за 3 місяці. Спочатку воно мені не смакувало. Я казав, мама, я вже більше не можу, навіщо мені ця дієта? Потім я до цього привик, мені це більш сподобалося. Мама почала мені готувати таке от гречку, там каші, відварювала куряче стегно, от, і це мені почало смакувати. Завдяки правильному харчуванню і мамі Едуарда вдалося позбутися 6 кілограмів ваги. На цій позначці у родині не планують зупинятися, тому записалися до спортзалу і продовжують свій шлях до здорового способу життя, який просто неможливо уявити без нормального харчування. Систематично працювати над цим, і не потрібно, наприклад, от схудли там 10 кілограм, о, супер, ми вже для нас достатньо. Дуже правильно, ну, не просто скинути вагу, а головне її втримати і потім ще не набрати. Дієтологи наголошують, дієта – зайва трата нервів та часу, бо головне – не обмежувати себе, а досягти правильного балансу, який складається з простих правил. Більший процент має все-таки бути білка в організмі, це однозначно. Ну, тобто, третя частина повинна бути, звісно, фруктів, овочів. Жири теж повинні присутствувати в виде растительного масла, звісно, краще не рафіноване або олівкове масло, ну, сливочне теж. Дієтологи розповідають, які продукти не були смачні, то корисні, вітамінів в них замало. В день овочів повинно бути 1,5 кілограма, щоб отримати норму. Вот этих витаминов, например, минералов, которые есть в овощах. Конечно, мы этого недополучаем. То же самое можем сказать, вот, например, омега-3, это полинасыщенные аминокислоты, они присутствуют в рыбе, в жирной, и, ну, не в жирной, а в красной рыбе, и мы недополучаем. То есть их нету в продуктах питания. И мы тогда должны их брать как бы с витаминов, которые, ну, продаются. Також консультанти із здорового харчування радять солодкі газовані напої замінити на компоти, тістечка на фрукти, свинини на курятину. Та головне – забути про найпоширеніші міфи. Їсти після 18-ї години можна. Жири не шкодять вашому організму. Вуглеводи також йому потрібні. Корисне може бути смачним. Корисне не завжди не смачне. Можна приготувати ті самі продукти, які є здоровим харчуванням, дуже смачно.
До того ж, харчування впливає на зовнішній вигляд людини. Харчування впливає взагалі на все. Це і стан внутрішніх органів, це і зовнішній вигляд, тобто шкіра. Ну, правильне харчування – це здоров'я насамперед, не настільки краса, як здоров'я. Ось якщо є проблеми із здоров'ям, то це перший дзвіночок, який говорить про те, що пора звернути увагу на те, як ми харчуємося. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Підсумки тижня.